Немає нічого кращого, ніж подяка від наших бійців за підтримку та підтвердження ефективності роботи систем, якими ми забезпечуємо підрозділи для виконання завдань з оборони нашої країни, повідомляє голова Закарпатської ОВА Віктор Микита. Ось таке фото активної роботи спеціальних засобів аеророзвідки. На лінії зіткнення надіслали військовослужбовці 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. З їхніх слів, системи максимально ефективні, що дозволило розширити обсяги виконання бойових завдань. Нові дрони розвивають швидкість до 80 км за годину на висоті до 7 тисяч метрів. І найголовніше – мають тепловізійну оптику для виявлення техніки та живої сили противника на великій відстані. Спецтехніку вдалося придбати завдяки нашим партнерам з Чехії. Разом підтримуємо наші збройні формування всім необхідним для підвищення обороноздатності, підкреслив очільник області.